Так, вона потрапила у пастку кришталевої, аж з рота пара вересневої ночі. Чим довше вона грюкала ногою в залізні двері, тим очевиднішим видавалося те, що цієї ночі у неї немає притулку. Проте охоронець врешті відчинив їй, посміхнувшись з розумінням. Тепер ліфт. Дурна комп'ютерна гра, примітивний квест, перехід на наступний рівень, десь там. У звивинах чорних сходів невловний комп'ютерний божок залишив для неї якісь ключі, мечі, скриньки з невизначеними грошовими еквівалентами, трикутники з живою силою, презервативи з мертвою спермою, глечики з додатковим життям, штучну щелепу рояля, касету із Gentle Giant, дохлу мишу, синю пташку, червону цеглину, цирозну печінку. Двері прочинилися безгучно одразу, і замість тривіального привітання чи вигуку здивування, чи поцілунку кохання, терпка цівка щільного диму, легені в легені, легкий дотик до плеча. Стоп! Тихо, привіт, швидше заходь. Нездале тупцювання біля рояля, перманентний холод в кімнаті, кава, кавалки слів, уламки диму, двох димів, тютюнового і жартовно-терпкого, конопляного. Або гаш, химерна музика, шмаття варіантів розмов, жодна з яких не набула продовження, хижа ніжність, врешті гаряча ванна, чергова пастка, вакуум у часі. Вона моторошно дрімала, поступово відігрівалася, марила віршами німецькою і японською мовами, галюцинувала музикою і незрозумілими звуковими контрапунктами. Хлюп? Ти зачинив мене ззовні? Щоб ти не зникла. Пусте. Рукава неприродно чистої сорочки, розцяцьковані кров'ю контролів на споді. Поорані вени не так вражають, як цей бездоганно випраний одяг із закривавленими рукавами. Вона вдягнулась в ту сорочку з відчуттям якоїсь погамованої ритуальності, незрозумілого обряду, причастя, яка патетика, і він був щедрим до нестями, прагнув віддати їй хоча б дещицю того, що вона дарувала йому просто так, від надміру жіночої сили, граючи. Витягував останнє зі зболеного крихкого тіла, понівеченого мозку, закатованого серця, схожий був на купу пожмаканої, переплутаної магнітоплівки зі зґвалтованої касети. Ламкий і непевний, сторожкий і хворобливий спокій обіймав їх легкими долонями на межі ранку. Їй пощастило на якусь годину почутися личинкою метелика в теплому пухкому коконі постілі. Вранці вона швидко і механічно, мов пожежник, одяглась. Не стала шукати його по квартирі. Трохи помарудилась з дверима, на щастя ключі стирчали в замку. Клац! Вона опинилася ззовні. Ліфт падіння на попередній рівень і яскравий вересневий ранок на дворі. Настав час замовкнути і дивитися на своє кіно. Напевно, це у передчутті грози та зміни травневої задухи, сповненої квітів дерев, поки лише алхімічного шлюбу дерев. На прозорий холод. Холод у хребті весни на початку переймів літом. Нічого містичного. Лише кольори стали яскравішими, набагато яскравішими. Контрасти хворобливо загострилися, ніби очі протерли зсередини і ззовні, як шибку, чи екран, чи монітор, і музика залунала знов, без розшарування на партії, теми, окремі ноти. Це кіно про ній, не про розлуку, саме прощання, без жалю й пожадливих спогадів, прощання перед подорожжю без нічого,
невідомо докуди, але без вороття, туди серце літа, в літо серце, де нема нічого знайомого. Коли мізки не лізуть своїми моцаками всередину всього, що помічає погляд. Так, ніби одразу впізнають. Гучне, хоча й порожнє слово – ідентифікація. Циганка біжить до вбиральні в Макдональдсу. Тримає обома руками круглий живіт, ніби щось або як пришити до неї, важке і велике. На людей падають пелюстки вишень, собаки вдають, що померли просто на тротуарі. Сліпі тролейбуси хапаються своїми культями за електричні дроти. Сонце синіє, на ньому зблискують плями, іскри, жилки. Прощавай, у мене немає часу на шкодування з приводу своєї ідіотської поведінки. В моєму серці досить літа, досить любові, щоб простити себе, забути тебе таким, яким тебе створив мій мозок. Залишити тебе частинкою свого світа, без спогадів і жалю.